Да, можеш показати? Да. Ти можеш показати? Я можу показати. Ти нам зараз це продемонструєш? Ну, давай покажеш. Давай покажеш. Я просто хвилююсь, давай покажеш. Ці трикові елементи, які дуже важко там виконати. А ми повинні підспівувати. А, так, тобто це вже буде зараз як номер, так? Тоді ми просимо прибрати фонову музику. Зараз буде одночасно подвійний виступ. Виступ Надії Васіної і команди «Good Morning». Поїхали. Приберіть музику фонову, ну, ми співаємо. Приберіть, будь ласка. Поїхали, давай. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now I lay that heat and can't to pay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, now I had a say I used to be. Now they know I say don't take no me. Oh, yesterday can suddenly, yesterday can suddenly. Браво, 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 браво! Браво, Ваня! Браво, Яна, яка ще зараз бездоганно заспівала, також і як і Надя, бездоганно станцювала нам свій номер. Це ти демонструєш там в цій...